Я вам розкажу те, що сьогодні відбувалося. Як ви знаєте, російська делегація ініціювала 16 липня, тобто вчора, за вашим часом, засідання Радбезу ООН для обговорення українського мовного закону, або, якщо бути точнішим, закону України про функціонування української мови як державної. Ви знаєте, що вже були такі спроби. Власне, Росія ще в травні, 20 травня, намагалася обговорити українську мову на Радбезі. Тоді це не вдалося зробити, тому що Україна і партнери зірвали це засідання, просто провалили, як ви пам'ятаєте, процедурне голосування на початку, і саме засідання не відбулося. Ну, російський представник, звісно, не захотів так просто здаватися і пообіцяв, що обов'язково ініціює його ще раз. І от на 16 липня Росія заново захотіла обговорити українську мову на безпековому майданчику, який, в принципі, призначений для того, щоб обговорювати питання міжнародного миру та безпеки. Ну, власне, як українська мова до цього стосується, незрозуміло, тому що тут йдеться не про захист міжнародного миру, а хіба що про захист руського міра. Засідання почалося з виступів так званих бриферів. Це такі чиновники ООН, ОБСЄ, які просто доповідають інформацію для того, щоб члени Радбезу знали, про що йдеться. Цього разу це була заступниця генсека ООН з політичних питань Розмарі Ді Карло і верховний комісар справ нацменшин ОБСЄ Ламберто Зан'єр. Загалом це були такі нейтральні виступи, звісно, як заведено в ООН. З просто інформацією, тобто Розмарі Ді Карло розповіла про те, що про основні там положення закону, про те, що деякі суттєві норми мають перехідний період, там, як ви знаєте, там 2-3 роки до впровадження. До того ж, є спеціальний пункт про те, що має бути прийнятий закон про національні меншини, також в Україні там до січня 2020 року. Але ви знаєте, були також, ну, такі трошки дивні, як на мене, якісь заяви. В її виступі вона казала про те, що цей закон викликає занепокоєння, і що, да, звісно, між першим і другим читанням там прибрали основні якісь контроверсійні норми, але от все одно, мовляв, все одно викликає занепокоєння цей закон, і вона сподівається, що обов'язково буде прийнятий закон про національні меншини, там, і так далі, і тому подібне. Ну і, в принципі, Ламберто Зан'єр, він теж схожим чином, в такому схожому тоні розповідав про те, що, мовляв, ОБСЄ радило українській владі, як приймати чи не приймати цей закон, і про те, що він от натякав на те, що він сподівається, що цей закон буде все-таки там допрацьований, переглянутий, і що буде після 21 липня, будуть начебто висновки Венеційської комісії, їх треба буде врахувати. Ну, звісно, що цим всім скористалася Росія, тому що коли потім взяв російський представник слово, він посилався на ці слова і казав, що от ви бачите, мовляв, навіть ООН і ОБСЄ теж визнають, що закон контроверсійний. Ну, тим не менше, це його інтерпретація. Значить, сам Радбез безпосередньо почався з виступу російського представника Василія Нібензі, який, ну, звісно, в нього аж все тіло прийшло в рух, коли він почав говорити про українську мову. Ну і там 8 хвилин були наповнені, ну, токсичною пропагандою, в принципі, яку ми всі в Україні чуємо вже більше 5 років. Він там розповідав про страшні середньовічні методи варварської насильницької українізації. І в якийсь час здавалося, що просто нещасну російську мову от-от розіпнуть на дошці оголошень прямо на очах російського представника, а в небі над Нью-Йорком вже просто бендерівські синиці з'їли всіх снігурів за те, що вони розфарбовані в кольори російського прапору. Ну, це все переповідати немає особливого сенсу. Це був виступ, звичайно, що для російських телекамер. А от далі, власне, почалося зовсім інше обговорення. Чому? Тому що Україна з своїми партнерами по Радбезу ООН, з ключовими державами, це США, Франція, Німеччина, Британія, домовилися, що це засідання, хоча воно і скликається, хоча його складно
власне, запобігти тому, щоб воно відбулося, але партнери України використають це засідання для того, щоб не говорити про мову українську, а говорити про порушення Росією міжнародного права, про воєнні злочини Росії, про російську агресію в Україні. Тобто, ну, повністю якби поміняти порядок денний засідання. І це так і відбулося. Тобто, одразу після російського представника взяв слово представник США, який от 5 хвилин виступав. За ці 5 хвилин словосполучення українська мова воно прозвучало двічі. Перший раз в контексті утисків української мови і кримсько-татарської мови в окупованому Криму. І другий раз в контексті того, що новий президент України Володимир Зеленський заявив, що українська мова має об'єднувати всіх українців. Весь інший час виступу американського представника він був присвячений власне агресії Росії в Україні, нападу на медичний транспорт, внаслідок якого загинули українські військові медики, роковинам збиття MH17, які от сьогодні, 17 липня, 5 років з цього моменту воєнного злочину Росії, збиття пасажирського літака, загинуло 298 людей. Ну і окрім того, він ще нагадав про українських військовополонених моряків, яких Росія досі тримає попри рішення міжнародного трибуналу, який наказав негайно і без додаткових умов їх звільнити. Ну і в такому тоні відбувалися наступні виступи Франції, Німеччини, Британії, Польщі. Тобто цей тон був заданий і він був однаковий. Тобто реально кожна країна перераховувала ці основні злочини, то що Росія не хоче припиняти вогонь на Донбасі, хоча Україна демонструє всі кроки для мирного врегулювання, розведення сил у Станиці Луганській, все, що тільки можна. І в принципі, риторика нової влади вона така спрямована на дипломатичне і мирне вирішення конфлікту. А Росія, тим не менше, тільки збільшує кількість обстрілів. От всі країни це нагадували. Було от певна тривога була стосовно виступу Польщі, звичайно, тому що ми знаємо, були непорозуміння між Варшавою і Києвом стосовно освітнього закону. І було таке побоювання, що може Польща, якби пригадає якісь оці, скажімо так, складнощі в стосунках, але на диво польська представниця, це був один з найпотужніших виступів. Вона перерахувала всі порушення Росії міжнародного права з 2014 року. І закінчили тим, що звернулися до присутніх. От як ви можете після цього, після того, що ми бачимо, звертатися до двох сторін і закликати до деескалації, закликати обидві сторони, начебто, щоб вони утримувалися від провокативних дій? Як тут може йтися про дві сторони, якщо настільки все очевидно? Треба відзначити дуже потужний виступ французького представника. Це новий французький посперед. Буквально от він тиждень на посаді. До того був, якщо ви пам'ятаєте, Франсуа де Латер, такий дипломат французький. Зараз це Ніколя де Рів'єр. І це був надзвичайно потужний виступ. Він згадав, що російська агресія взагалі-то почалася в 2014 році. З тих пір Росія вбила більше 13 тисяч людей в Україні. А яким чином взагалі мовний закон, ухвалений навесні 2019 року, до цього стосується? Тобто, що тут не треба плутати причину і наслідок. І взагалі він наголосив знову, що тільки українці мають вирішувати, які мовні політики впроваджувати, якою мовою ним розмовляти, а не Росія має про це розповідати. Ну, звичайно, що був там потужний виступ і німецького представника, і британського представника, як завжди. Була, звичайно, що група країн, які взагалі дуже далекі від українсько-російської війни, які обмежилися такими нейтральними виступами, з такими закликами, начебто, до України, що от не треба провокувати, не треба ухвалювати закони, які можуть погіршити конфлікт. Це такі країни, як Індонезія, Домініканська Республіка, Південно-Африканська Республіка, Кот-д'Івуар. Ну, країни, які далекі від того, що відбувається, і роблять завжди такі нейтральні
заклики до двох сторін вирішувати тільки дипломатичним шляхом конфлікти. Звичайно, що такі виступи вони грали на руку Росії. Але варто відзначити, що жодна з країн, і Китай в тому числі, і всі інші країни цієї групи, вони все-таки не пішли повністю в російському фарватері. Тобто от країна, яка би разом з Нібензією накинулася би на Україну за те, що Україна не має говорити українською мовою, ну, такого не було. Тобто Росії не вдалося жодну з країн схилити повністю на свій бік і переконати йти повністю грати в свою гру. Якщо підсумовувати, то насправді, звісно, що Росія добилася певним чином своїх цілей, яких вона прагнула цим Радбезом. Російський представник Весілля Нібензя наговорив на тиждень вперед на всі російські телепрограми, на Соловйова, Кісельова, на 60 хвилин, наговорив цих тез, вони це будуть смакувати, вони це будуть святкувати, як може, якусь там перемогу, якої насправді не було жодної. От, і звичайно, що в цьому плані ціль може російська якась досягнути. З іншого боку, ми бачимо, що позиція якби України і партнерів України вона стає дедалі більш монолітною, скоординованою. Тобто, цього разу ми побачили, що абсолютно от та сама група підтримки з ключових найпотужніших країн світу вона тримається разом з Україною і йде власне по однаковим певним скоординованим тезам, від яких не відходить. Ну і на сам кінець, просто щоб підсумувати, хочеться поговорити між собою українцями. Власне, от задумайтеся, якщо українська мова настільки лякає російських дипломатів, настільки їх бентежить, що вони скликають ціле засідання Ради безпеки ООН для того, щоб говорити про українську мову як загрозу, то це, мені здається, що найкраща реклама і найкраща підказка для нас, українці, що чоботи, то варті того, щоб їх брати. Гарні чоботи. Це українська мова виявляється найбільша зброя проти оцих російських всіх ідеологій, руського міра, ну і всі інші дурні, яку вони намагалися нам стільки років і намагаються досі продати під якимось соусом, хоча продати такий товар, як відомо, дуже важко. На цьому все. Я хочу, щоб ви поділилися в коментарях до цього відео, чи вам цікавий взагалі такий формат розповіді, чи легко, чи цікаво його слухати, чи це інформативно. Ну і, власне, своїми теж міркуваннями щодо цього засідання Ради безпеки ООН і чому українська мова настільки страшна для, ну якщо не міжнародного миру та безпеки, то для руського міра точно. З вами був Георгій Тихий, власний кореспондент Укрінформу. У Нью-Йорку ще побачимось. Пока.